Біг заради свободи. У Києві відбувся забіг за звільнення військовослужбовців і цивільних з російського полону. У неволі досі перебувають близько 28 тисяч українців. До акції долучилося близько тисячі людей, які долали дистанцію у 5 та 10 кілометрів. Серед учасників – професор Єльського університету, амбасадор «Юнайтед-24» та великий друг України Тімоті Снайдер. Докладніше розповість Михайло Манелюк. Перед початком забігу учасники виконують руханку. Вдих, видих. Добре. О 9 ранку вже традиційна хвилина мовчання за полеглими воїнами. Та виконання державного гімну. Сергій прибув на захід, щоб поспостерігати. Через травму нині він прикутий до візка. Був у російському полоні 4 місяці, разом із побратимами боронив Маріуполь. Ми виходили 17 числа. Це якраз були поранені виходили, а тяжко поранені, а потім вже всі інші. Дійсно, хоч потроху, але міняють азовців. І це перший шаг такий. І я надію, що буде тенденція, хоч потрошку наших будуть міняти. Захищав місто Марії і чоловік Ілони. Морський піхотинець досі в неволі. Жінка каже, заради нього бігтиме сьогодні до останнього подиху. Мій чоловік та його побратими в полоні вже більше 28 місяців. Я знаю його останнє місце перебування, знаю, що він там уже рік, але жодної звістки відтуда від нього я не отримала. І знаю про його стан здоров'я лише рік назад, і що він був в поганому стані. Ми дуже вдячні оборонцям, які беруть російських військовополонених в полон. Вони дають нам надію на повернення наших оборонців. Цей забіг у Києві влаштували за звільнення військових і цивільних з полону. Ініціатори – студенти Київської школи економіки та професор Єльського університету і амбасадор «Юнайтед-24» Тімоті Снайдер. Я вас дуже щиро вітаю, я вам дякую за те, що ви присутні, щоб виразити солідарність з тими, як із нами нема. Дуже мене раді, що ми можемо разом щось робити. Бігтимуть українці, бігтимуть іноземці, військові і цивільні, люди, які повернулися з полону, ветерани. І подивитися на цю атмосферу, подивитися на енергетику, подивитися на бажання людей щось робити в такі складні часи, щоб кожен зробив, що для цього можна. Тому що це не залежить тільки від людей, ті, які найбільш впливові, а це залежить також від кожного з нас. Кожен з нас може щось конкретне зробити, навіть просто пам'ятати, говорити, підтримувати. Тим часом учасники готові стартувати. Давайте, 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 молодці, молодці! Хтось долає дистанцію у 5 кілометрів, хтось у 10. Діти так само беруть участь. Ми приймаємо участь в щонедільних акціях по підтримці Азов Фемелі. Не важко було. Та наїли. На фініші бігунам вручають медалі. Чотирилапі друзі теж серед нагороджених. А це українські артилеристи. Вони біжать так само впевнено, як і знищують окупантів. Приєднались до акції лише ті, хто або у відпустці, або ті підрозділи, які ще до кінця не сформувалися. І ну я вважаю, ми показали гарний результат. Ми показали, що ми як працюємо на сході добре, і у всіх куточках України так само. І в спорті ми добре себе показуємо. Сьогодні у російському полоні перебувають сотні наших захисників, сотні чоловіків та жінок, які стали на захист країни і які хочуть повернутися додому. Такі заходи привертають увагу всього світу, аби бранців якнайшвидше звільнили з ворожих кайданів. Михайло Манелюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.